Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Добрий вечір, шановні друзі! Вітаємо вас на хвилях радіопрограми «Український час», що транслюється в районі міста Монреаль. Перед мікрофоном Симон Куклевський. Сьогодні 20 квітня. Продовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі. Новини з України, інтерв'ю з українським мовознавцем, педагогом, політичним і громадським діячем Іриною Фаріон з нагоди 40-річчя від дня смерті Володимира Івасюка. В релійній рубриці Української католицької церкви в Монреалі єпископ Йосиф Мілян підіймає актуальні і болючі теми для сучасної людини. Мова буде йти про глобальні рівні діалогу за участі української держави в духовному та політичному контексті. Пропонуємо вашій увазі подвійну прем'єру від популярного гурту «Антитіла». Довгоочікуваний шостий альбом під назвою «Hello» та кліп на його титульний одноменний трек. Що стосується кліпу «Hello», у відео можна побачити постапокаліптичну картинку, де головний герой повертається на рідну планету – Земля. Після вбивчого ядерного апокаліпсису з метою перевірити, чи придатна вона наразі для життя. Відкриваємо програму цією пісню, де розповідається, що Земля – наш дім, який треба оберігати. Я сам на сам, ранкова тиша, у ній весь світ і кожна людина. Я все віддам, я все залишу, верни на мить мої. Сяєш небо,
Шановні радіослухачі українського часу, запрошуємо всіх на великодню програму в неділю, 28 квітня, о 5 годині вечора на радіо CFMB. Спеціальні гості програми – отець Максим Лисак та отець Ігор Куташ. Про Христове Воскресення як центр і джерело нашого духовного життя. Коли це є життя з Богом, то це є така глибина життя, що смуток і страждання його не можуть сколихнути дуже сильно, правда? Я думаю, що це є правда. Звичайно, це є така правдива радість, яка має цілком інший характер. Це тут ми не говоримо про емоції, але ми говоримо про переживання з Богом. І коли Бог являється нашою радістю, то ми правдиву радість маємо тоді. Отець Максим Лисак – настоятель Карпато-Руської православної церкви Христа Спасителя в Отаві та отець Ігор Куташ – настоятель Української православної церкви Покрови Пресвятої Богородиці в Монреалі. Цього року отець Ігор відзначає 50-річчя священства. Запрошуємо послухати одногодинну великодню радіопрограму українського часу в неділю, 28 квітня, о годині 5 вечора на радіо CFMB та в мережі інтернет за адресою ukrainiantime.com. Українська народня каса на службі своїм членам і громаді. З яким великим задоволенням вітаємо на світ новонароджених дітей. Яка радість і щастя для батьків, бабців, дідусів і цілої родини. Українська народня каса пропонує реєстрований ощадностевий навчальний план. Один із найкращих способів забезпечити кошти на вищу освіту ваших дітей. Цей план є вигідний тим, що прирости ростуть без податків. Крім того, держава додає 20% до вашого річного внеску. Цебто, коли б ви поставили 2000 долярів у план, держава додасть 400 долярів. Кошти вищого навчання кожного року зростають. Чому не забезпечити дітям вищої освіти? За додатковими інформаціями зверніться до нас на телефон 727-9456. Добрий вечір, шановні радіослухачі. Перед мікрофоном Ніна Гаврилєв. Пропонуємо вашій увазі новини з України. Основні теми сьогоднішнього випуску. Україна перед другим туром президентських виборів. Суд визнав незаконною націоналізацію Приватбанку. Савченко та Рубана звільнили з-під варти. Україна посилить протипожежний захист на історичних об'єктах після пожежі в Нотр-Дам. У п'ятницю, 19 квітня, у Києві на стадіоні Олімпійській відбулися дебати кандидатів у президенти Володимира Зеленського та Петра Порошенко. Про це повідомляє Еспресо ТВ. О 16-й годині на стадіон почали запускати глядачів. Перед цим Петро Порошенко виступив на мітингу на Майдані Незалежності. О 18.50 на стадіон прибули кандидати в президенти – Володимир Зеленський та Петро Порошенко. Згідно із жеребкуванням, першим випало виступати Володимиру Зеленському. Несподівано Петро Порошенко прийшов на сцену до Володимира Зеленського. Вони потиснули один одному руки. За словами експертів, дебати вийшли доволі емоційними, але без вибухів агресії. Під час сесії питань та відповідей у рамках дебатів на стадіоні Олімпійський у п'ятницю 19 квітня кандидати в президенти України Петро Порошенко та Володимир Зеленський мало говорили про свої подальші плани у випадку перемоги на виборах. Замість цього протягом відведених для запитань 36 хвилин вони зосередилися на взаємних звинуваченнях. Завершилися дебати виконанням гімну України. За оцінками Міністерства внутрішніх справ, на стадіоні були присутні близько 22 тисяч людей. Шоу-дебати на стадіоні Олімпійський стали завершальним акордом передвиборчої кампанії, яка здебільше була боротьбою форм, а не смислів. І треба сказати, що надмірний ажіотаж, який супроводжував епопею з організацією дебатів, навряд чи виправдався від того, що було на стадіоні. Це свої враження з місця подій передав кореспондент «Дня» Іван Капсамун.
Порошенко сказав, що мав сказати, щоб активізувати своїх прихильників, те, чого ми очікували і що чули в останні три тижні. Але він не сказав нічого такого, щоб переломити ситуацію. Зеленський, мабуть, теж зробив, що мав зробити, а саме тримав себе в руках. Його виступ, може, і не додасть йому голосів, але його відрив такий, що достатньо навіть посереднього виступу, ділиться оцінкою дебатів канадський журналіст Майкл Колборн. Програли лише виборці, бо не отримали відповідей, каже журналіст Радіо Свобода Крістофер Міллер. Кандидат у президенти Володимир Зеленський не з'явився на Суспільне, щоб продовжувати дебати із чинним президентом і своїм опонентом Петром Порошенком. Зеленський не мав наміру брати участь в теледебатах з Порошенко, які були призначені на 21 годину 19 квітня. У другому турі президентських виборів шоумена Володимира Зеленського мають намір підтримати 58% українців, чинного главу держави Петра Порошенка – 22%. Не визначилися 20%. Про це свідчать передані Уніан результати опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг». Зеленський випереджає свого конкурента у всіх вікових категоріях. Також він є лідером серед мешканців Сходу, Півдня та Центру. При цьому на Заході позиції обох кандидатів майже рівні. Окружний адміністративний суд Києва задовольнив позов Ігоря Коломойського до Нацбанку і Кабміну щодо націоналізації Приватбанку. В НБУ та Мінфіні вже заявили, що готують апеляцію на це рішення. Рішення суду не набрало законної сили та буде оскаржене Національним банком. «Ми продовжимо доводити законність дій та прийнятих рішень регулятора в апеляційній інстанції», заявили у Нацбанку. Там також висловили занепокоєння щодо фінансової стабільності в країні у зв'язку з рішенням суду. Рішення про націоналізацію Приватбанку було підтримано міжнародною спільнотою. На цьому в своїй заяві 18 квітня наголосило посольство США в Україні. Європейський Союз офіційно долучився до міжнародних партнерів США та Європейський банк реконструкції та розвитку щодо підтримки України у справі Приватбанку. Пробний залізничний рух Керченським мостом планується в серпні-вересні цього року. Про це заступник голови уряду анексованого Криму Михайло Селізньов повідомляє видання «Крим Реалії». Водночас начальник дирекції з обслуговування пасажирів так званої «Кримської залізниці» Володимир Резніченко стверджує, що перший пасажирський потяг проїде Керченським мостом 8 грудня. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Броварський суд Київської області ухвалив звільнити з-під варти Володимира Рубана та Надію Савченко просто в залі судових засідань. Суд прийняв таке рішення через те, що термін запобіжного заходу закінчився, а нового не було обрано. Надію Савченко закидають взаємодію з ватажками бойовиків ЛДНР, змову з керівником Центру звільнення полонених, офіцерський корпус Володимиром Рубаном та підготовку теракту у Верховній Раді. Його метою, за версією Генпрокуратури, було фізичне знищення керівництва держави і захоплення влади. Володимир Рубан був затриманий 8 березня 2018 року на контрольному пункті в'їзду-виїзду в зоні проведення АТО «Майорськ» з арсеналом зброї. Його підозрюють в незаконному поводженні зі зброєю та підготовці терактів. Кабінет міністрів припинив для України дію військової угоди в рамках СНД. Кабмін вирішив припинити дію угоди про організацію робіт з міждержавної стандартизації озброєння і військової техніки від 1995 року. Крім того, припиняється дія протоколу про внесення змін і доповнень до відповідної угоди. Україна посилить протипожежний захист на власних історичних об'єктах, бо у нас також є пам'ятки культури, вік яких досягає тисячоліть. Про це, коментуючи пожежу в соборі Паризької Богоматері, заявив міністр культури України Євген Нищук. Для нас це також дуже повчальна річ, тому що у нас теж є пам'ятники, вік яких досягає тисячоліть, в яких проводяться реставраційні роботи. Також міністр культури зазначив, що Україна готова направити своїх кращих фахівців для проведення робіт по відновленню собору Паризької Богоматері.
До Києва привезли з Німеччини грамоту Петра І, яка свідчить про анексію Української помісної церкви Москвою. Про це повідомив міністр культури України Євген Нещук на своїй сторінці в Фейсбук. Реліквію відправили до заповідника Софія Київська. За словами Нещука, артефакт датований 1708 роком. Під час Другої світової війни документ був втрачений, а з кінця 50-х 20-го століття знаходився в бібліотеці Інституту східноєвропейської історії та краєзнавства університету Тюпінгена, федеральна земля Баден-Вюртемберг. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від Української служби BC Радіо Свобода, інтернет-видання «Українська правда», ZIK, «Тиждень», «Уніан», «Голос Америки», «Газета День», «Еспресо ТІВІ», «24 канал» та релігійно-інформаційна служба України. Пан Даніел Ганій і його команда радо запрошують вас до аптеки «Фармапрі Даніел Ганій», що розташована на бульвар Розмон між 1 і 2 авеню. Українська громада Розмонту майже 25 років отримує свої ліки в цьому закладі, говорить фармацевт, власник аптеки пан Даніел Ганій. C'est avec une grande fierté que je sers avec mon équipe d'employés d'IFWI la communauté ukrainienne depuis près de 25 ans. Українська громада Розмонту майже 25 років отримує свої ліки від аптеки «Фармапрі», що розташована на бульвар Розмов між 1 і 2 авеню. Підтримайте підприємців, які підтримують ваше радіо «Український час». Із запитаннями або за замовленнями можна телефонувати до аптеки «Фармапрі» Даніел Ганій 514-725-6446. 514-725-6446. Українське національне об'єднання та організація українок Канади імені Ольги Басараб радо запрошують громаду на спільне свячене, яке відбудеться у неділю 5 травня о 2 годині пополудні в домівці УНО за адресою 405 вулиця Fairmount Захід. За традицією, ви скуштуєте великодніх страв від господинь Оук, поспілкуєтесь з друзями, матимете нагоду оглянути виставку дитячої творчості і виграти приз святкової лотереї. Ми чекаємо на вас у неділю 5 травня о 2 годині пополудні, де всі можуть об'єднатися в знак солідарності в наших переживаннях і сподіваннях, в надії та впевненості у кращому завтрашньому дні для нашої ненці України. Христос воскрес! Воскресне Україна! Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94. Червону руду не шукай вечорами, ти у мене єдина тільки обіра. 4 березня композитору Володимирові Івазюку мало б виповнитися 70 років. Зник 24 квітня 1979 року, а 18 травня було знайдено тіло. Його земне життя тривало лише 30 років, але за цей короткий час він виконував свою місію, використовував талант і потенціал, зробивши українську пісню модною на весь світ. Феномен Володимира Івазюка у тому, що його пісні до сьогодні звучать вони популярні, як знають молоді люди, сучасні виконавці їх переспівують. У чому особливість Володимира Івазюка, який досі вражає і захоплює, про дивовижного композитора, співака, просту людину розповіла український мовознавець, педагог, політичний і громадський діяч Ірина Фаріон. Веде розмову Наталія Андрощук, тележурналіст і ведуча парламентського телеканалу «Рада». Зірки на снігу,
веселі зірки новорічного свята, зірки на снігу, зірки на снігу. І ми у Карпатах, у синіх Карпатах, я твоє крило. Володимир Івасюк народився 4 березня 1949 року у місті Кіцман Чернівецької області у родині українського письменника і дослідника історії Буковинського краю Михайла Івасюка та вчительки Софії Карякіної. В 1963-му вступив до Київської музичної десятирічки імені Лисенка за спеціальністю альт. В 1964-му склав першу пісню на вірші батька Колискова для своєї маленької сестрички Оксанки. В рідній школі створив дівочий вокальний ансамбль «Буковинка», прожив всього 30 років. За своє коротке життя написав 107 пісень, 53 інструментальних твори, створив музику до кількох спектаклів. Окрім цього, Івасюк був професійним медиком, скрипалем, чудово грав на фортепіано, віолончелі, гітарі, майстерно виконував свої пісні. До того ж, відомий музикант був і неординарним живописцем. Володимир Івасюк – дипломант Всесоюзного огляду молодих композиторів, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, удостоєний нею в 1994 році посмертно, Герой України посмертно. Таланти малого Володимира помітили, коли хлопцю було всього-навсього 10 років. Про нього тоді вже говорили у рідному місті, і в 15 про нього почули вже у Чернівцях, а в 20 років говорила вже вся Україна. А ще за рік його прийняла і Москва. Його пісні відомі не лише в Україні. «Червону рухту» свою він написав у 18 років, присвятив її одногрупниці Марії Соколівській, і вона була визнана найкращою піснею 1971 року. Коли хочеш досягнути успіху, пізнавай класику. Коли хочеш іти далі, заглиблюйся в класику. Коли хочеш осягнути самого себе, читай класику, слухай класику. Це казав юний Володя. І став класиком. Ви перед тим зауважили, що він є засновником української поп-музики. Але, пані Наталю, саме у період творчого виростання він переходив із естрадної музики до академічної музики. І творив концертну музику, сюїти, писав музику до вистав і навіть задумав створити оперу про Січ козацьку. Звісно, що такий талант абсолютно не вписувався в свою епоху, тому що наступного року, 2019-го, йому всього-навсього було би 70. Що ж таке 70 років, правда? Ці люди, яким зараз 70, це насправді атланти, на плечах яких ми стоїмо. Якщо би не було їхньої боротьби в 60-70 роки, я не знаю, чи сьогодні би мали можливість ми про них говорити. Тобто кожному поколінню ми маємо віддати належне. Зокрема, поколінню Івасюка, поколінню Миколайчука, поколінню Назарія Яремчука, Василя Зінкевича, Дмитра Гнатюка. А це все люди з однієї цієї самої музичної обойми. Але, як слушно зауважував Василь Зінкевич, Івасюка прийняла Україна і весь притомний Совєтський Союз, бо всюди по Союзові жили люди з вільною свідомістю, незважаючи на те, що це була тюрма народів. Так от, Зінкевич казав, що успіх Івасюка полягав не тільки в тому, що він співав серцем, душею. А українці дуже кордоцентричні. Вони мають м'яке серце і твердий зад. Перепрошую за таке порівняння. Так про українців свого часу сказали поляки. Це погано, насправді, мати м'яке серце. Він співав світоглядовою позицією. Це людина була твердих, націоцентричних переконань. А от дивіться, що про нього сказав поет Рибчинський, Юрій так. Рибчинський. Володимир був скромним, як справжній художник, який працює на майбутнє, а не купається у теплій ванні сьогоднішнього успіху доти, поки вода не охолоне. Він не спекулював своїм ім'ям, яке тоді було на устах у мільйонів людей. Ні зовні, ні внутрішньо ніколи не виділяв себе серед інших, що було дивно для хлопчиська. Дозволю собі подібну нахабність, пише поет Юрій Рибчинський, на якого раптом звалилося визнання. Івасюку у пору першого всесоюзного, а згодом і міжнародного успіху було трохи більше 20. У такі роки слава – тяжке випробовування. Він не тиражував успіх. А це часто відбувається з багатьма початківцями, які шукають легкого хліба. Жодна його нова пісня не була схожа на вже написані. Абсолютно слушно. На що він ще спирався, крім усвідомлення того, що без класики не буде ніякого модерну і нічого нового? Праця. Колосальна праця. І коли його відрядили вчитися до Києва у школу для обдарованих дітей, школа імені Лисенка, то ця дитинка так наполегливо працювала по 8-9, а то й більше годин на день,
що все-таки підірвала своє здоров'я і кажуть, що приїхала додому просто із чорною шиєю, бо він, власне, вчився гри на скрипці. Після цього одного семестру навчання в Києві хлопчик повернувся назад до себе додому в Кіцмань і продовжив там навчання. Звідки, пані Наталю, така харизма внутрішня? Звідки така посвята? І він своєму батькові, якого я мала щастя бачити, гляньте, яка я щаслива, я мала щастя прослухати одну лекцію батька Михайла Івасюка. Мій великий учитель Теофіл Іванович Комариниць, який читав у мене курс фольклористики, одного прекрасного дня сказав студентам нам, що сьогодні до вас прийде батько Івасюка і прочитає вам лекцію з теорії літератури. І зайшов цей дивовижний чоловік, який народив такого фантастичного сина. Про цього дивовижного чоловіка сказала молодша сестра Володимира Івасюка, mm-hmm. Оксана. Батько і його українська тональність дали нам упевненість у своїй культурі. Так, абсолютно правильно, тому що батько був письменником, батько перейшов через сталінські табори. Батько, який був поліглотом, знав низку іноземних мов, а зокрема дуже добре знав французьку, насправді розумів, що сила українців у своїй мові, у своїй культурі. І коли батько їздив на експедиції своїм краєм, буковинським і не лише буковинським, то з собою брав Володю. І сходження, власне, на говерло, оцей символ нескореності українського духу, пригадуйте, як свого часу і Ющенко на говерло піднімався, скільки ми тоді пов'язували з тим надії і сподівань. Після підняття на говерло була написана пісня «Оце піду в далекі гори», яка також стала відразу хітом. Тобто це людина, яка... Тобто, по суті, всі його пісні ставали хітами. Так. Всі пісні ставали хітами. Чому? Тому що вони були закорінені в традицію. Вони були закорінені в дуже високу культуру роботи над самим собою, і вони були закорінені в свою землю. Синтез тих трьох речей дав такий фантастичний вибух на тлі пригніченості суспільства, на тлі замовних пісень про комуністичну партію, про робітничий клас, про комсомол. Чітко кожному ансамблеві в цей час було приписано, хто про що співає. Принаймні йому замовляли писати російською мовою, він не пішов на це. Так, звичайно, але феноменальність Івасюка полягає в тому, що він не тільки писав музику, він писав вірші, він писав тексти до своєї музики, він не тільки писав тексти, він не тільки їх виконував, він ще й малював. Він не тільки малював, він ще й був медиком і вступив до аспірантури на тему його медичного вибору. Людина, яка мала лікувати тіло, насправді вилікувала душу народу. Насправді підняла той народ на усвідомлення себе неповторної одиниці. Через що? Передусім через пісню. Ми живемо зараз, пані Наталю, з вами в дуже дивний період, коли на українську музику визначають квоти. Виявляєте, як страшенно впало суспільство, коли визначає на українську музику квоти. Не на чужу музику на нашій з вами святій землі, а українська музика зазнає, пісня зазнає квотувань. А що ми маємо в контексті? А в контексті українці найспівотіша нація в світі. У нашій скарбниці 200 тисяч пісень, цього немає жоден народ. А у фонотеці ЮНЕСКО українці перші за кількістю своїх пісень, чомусь там не 200 тисяч, а 15,5 тисяч, а після нас ідуть італійці понад 6,5 тисяч. Сьогодні ми з вами квотуємося. Продовження розмови тележурналістки і ведучої парламентського телеканалу «Рада» Наталії Андрушук з українським мовознавцем, педагогом, політичним і громадським діячем Іриною Фаріон ви почуєте через кілька хвилин. Лідія Бідаш, українська співачка, перша виконавця пісень Володимира Івасюка «Казка гір», «Відлуння твоїх кроків», «Каштани» та «Я піду в далекі гори». І саме цю пісню ми пропонуємо вашій увазі. Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра зворів, щоб не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині. Мій коханий, серце моє, квіти, ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні. А в руках несу я ласку, квіти весняні. Дан-дан,
Не ховайся, сиві вітре, бо знайду тебе я всюди, і білі квіти, ніжні квіти, все одно моїми будуть. Перейду я бистрі ріки і піднімусь аж за хмари в твоє царство, де смереки під зірками ллють корали. Мій коханий, серце моє квіте, ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні. А в руках несу я ласку, квіти весняні. Дан-дан, даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, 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 даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, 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 даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, даран-дан-дан-дан-дан, дан-дан, даран-дан-дан-дан. This is your community-minded station, CFMB Radio Montreal. Шановні друзі, Олександр Білощицький, власник салону перукарні за адресою 1510 вулиця Долігліз, на розі вулиці Декарів Сен-Лоран, біля метро Дюкалеж, запрошує всіх до свого закладу «Салон Рояль» і пропонує перукарські послуги для всієї родини. Пан Олександр оволодів своїм мистецтвом в Аргентині і вже багато років, дякуючи своїй майстерності, надає свої послуги задоволеним клієнтам у Монреалі. Зателефонуйте до пана Олександра 438-998-5070, підстрижіть у нього своє волосся, зробіть зачіску один раз, і ви зрозумієте, чому його клієнти повертаються до нього знову і знову. Салон Рояль знаходиться за адресою 1510 вулиця Доліґліз на розі вулиці Декарів Сен-Лоран біля метро Дюкалеж. Салон працює з понеділка по суботи. Education. Community. Heritage. The exhibit on the left has been lovingly preserved. And the arts. The Shevchenko Foundation supports it all. The Shevchenko Foundation provides grants to the community that promotes the development of Ukrainian culture and heritage in Canada. Find out how you can get involved. Visit theshevchenkofoundation.com today. Сорок років тому, 22 травня 1979 року, Україна прощалася із композитором-поетом, співаком Володимиром Івасюком. Незважаючи на протидію з боку Компартії і Комсомолу, які вигадали того дня в Львові різні заходи, в навчальних закладах і на підприємствах, люди прибули з різних міст, щоб провести в останню путь митця. Декому з них довелося відповісти потім за свою участь у церемонії. Послухаємо розмову тележурналістки ведучої парламентського телеканалу «Рада» Наталії Андрушук з українським мовнознавцем, педагогом, політичним і громадським діячем Іриною Варіон. Ой, зробив хлопчина, дай дві красні скрипки. В
вибух Івасюка через пісню, це насправді був вибух народу через власну тож самість, як тепер люблять казати, ідентичність. Тому похорон, який відбувався у Львові 22 травня, перетворився у колосальну маніфестацію і форму протесту. Я також була на цьому похороні, мені було тоді 15 років. І з чого я була вражена і здивована, що межиквіти, які несли в такій кількості, що не було видно могили і навколо могили нічого, люди вкладали записки різні. Ці записки – це в основному була українська патріотична поезія або якісь патріотичні посили. І ми, діти, розуміли, що те, що зараз відбувається, це таїнство якесь. І уявіть собі, коли ти запихаєш руки у ці квіти і з тих квітів витягуєш український текст, ну це неймовірно формувало тоді наше покоління. А як згадують учасники також цього страшного похорону, Служба безпеки робила все для того, щоб люди не прийшли на похорон. З батьком Івасюка провадили розмови, щоб він робив все можливе, аби унеможливити присутність людей. На 40-й день могилу спалили. Не дозволили встановити пам'ятник Івасюкові, аж було це зроблено у 50-літній його ювілей. Виникає запитання, чому така була війна з співаком? Заступника Генеральної прокуратури Миколи Голомшу, який зараз відомий політик, і він вів справу Івасюка з 2009 до 2012 року, бо коли Янукович прийшов до влади, справу відкрили, а коли Ющенко прийшов до влади, справу знову поновили в 2009 році, тому що закрили справу у 1980 році з формулюванням, що те, що сталося з Івасюком, це було самогубство. Так, все, справу закрили. Так от, коли Голомша запитав, чому така війна з Івасюком, реакція була дуже природня. Ну що ж ви, він такий харизматичний, він оживив українців, він реально дає зовсім нові посили суспільству, він живе сам себе, він щирий, він є собою, а найстрашніше, що він є українець. Отже, але що нам сьогодні, пані Наталю, важливо? Сьогодні нам важливі дві речі. Що його музика стала класичною музикою, так? Стала класикою, українською класикою, це перше. І по-друге, що в 2014 році було знову відкрито справу Івасюка. Справою Івасюка за виконувача обов'язки генерального прокурора Олега Махніцького, мого побратима. То нехай собі стулять тепер писки всі ті, які наїжджають на Махніцького. Завдяки Махніцькому, передусім, ця справа була відкрита. Справу було відкрито знову в червні. Махніцького викинули всередині червня. Але далі цю справу прокуратура продовжувала. І вже в 2015 році від прокурора Львівської області ми почули інформацію, що Івасюк закінчив життя не самогубством, як йому приписували, що Івасюка вбила КГБ з вказівки найвищих органів КГБ Совєтського Союзу. Звісно, що прокурор Львівської області не назвав прізвище. І не назве ще довго. На сьогодні ж можна встановити ці прізвища. Ну, звичайно, я думаю, часу прокурор заявив, що Львівської області в 15-му році, що справа передана до військової прокуратури. Оскільки це питання було у компетенції найвищих державних органів. Можливо, українське суспільство, взявши до уваги от всі ці факти, які ми сьогодні називаємо, врешті-решт усвідомить, що таке сила мови, що таке сила пісні, що таке сила духу, і дасть відповідь на запитання, що властиво є найосновнішим. Кому шкодив, скажімо собі, попсовий композитор? А насправді саме така музика і саме такий спосіб мислення здатен оживити націю. Зрештою, що і робив Івасюк. Ви слухали розмову тележурналістки і ведучої парламентського телеканалу «Рада» Наталії Андрушук з українським мовознавцем, педагогом, політичним і громадським діячем Іриною Фаріон. Ти вернешся колись в той перший день, ти вернешся і все згадаєш знов. Я хочу, щоб збулись слова пісень, я хочу, щоб збулась любов.
послухаємо пісню Володимира Івасюка «Водограй» у виконанні львівського хору під керівництвом Руслани Лежечко, переможці у вокальному проєкті «Битва хорів» у 2014 році. Осередок спілки української молоді в Монреалі запрошує члени і гості на загальні збори в суботу, 4 травня, о 1-й годині пополудня в Домі молоді, яке знаходиться за адресою 3270 вулиця Побіян-Схід. До зустрічі 4 травня! Шановні радіослухачі українського часу, запрошуємо всіх на великодню програму в неділю, 28 квітня, о 5-й годині вечора на радіо CFMB. Спеціальні гості програми – отець Максим Лисак та отець Ігор Куташ. Про Христове Воскресення як центр і джерело нашого духовного життя. Так, святі мироносиці мали таке переживання. І таке переживання тяжко передавати людям словами. Я б сказав, що найкращий спосіб – це є у святій літургії. Якраз цікаво, як ви це сказали, я пригадую владика Каліст Вер, який у мирі був Тимоті Вер, і він казав, що його сколихнуло на те, щоб приходити до православ'я, він ж був англіканин. Каже, я зайшов, каже, у православну церкву у Лондоні, я нічого не розумів, що вони співали, каже, але я щось таке відчув, я відчув, що справді тут є радість Христового Воскресіння. Отже, якраз літургія є призначена для того, щоб ту радість передавати. Отець Максим Лисак – настоятель Карпато-Руської православної церкви Христа Спасителя в Отаві та отець Ігор Куташ – настоятель Української православної церкви Покрови Пресвятої Богородиці в Монреалі. Цього року отець Ігор відзначає 50-річчя священства. Запрошуємо послухати одногодинну великодню радіопрограму українського часу в неділю 28 квітня о годині 5 вечора на радіо CFMB та в мережі інтернет за адресою ukrainiantime.com. Друзі пізнаються в біді, так каже народне прислів'я. Але чи треба чекати лиха? О, ні.
Ваші справжні друзі вже зараз, коли дні ваші ще не затьмарені горем, щиро зичать вам добра та всіляких успіхів в усьому завжди. Саме тому ласкаво і вибачливо нагадують серед щоденних життєвих світлих клопотів. Не забудьте й невеселої необхідності, котрої закінчується життя кожного з нас. Час прощання неминучий. І щоб не були проводи в останню путь додатковим тягарем для рідних та близьких, полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним вам гарантують працівники похоронного заведення «Альфред Далер Меморія», а ціни різноманітні. Вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо «Альфред Далер Меморія». Друзі сьогодні у благополуччі. Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте релігійну рубрику Української католицької церкви у Монреалі. Дорогі наші радіослухачі, ми з вами на хвилях Монреальського радіо «Український час» в ефірі релігійна рубрика Української католицької церкви у Монреалі. І з вами біля мікрофону у студії постійний ведучий отець Ігор Щіпко, парух церкви Успення Божої Матері на Розимонті. Слава Ісусу Христу! Шановні наші радіослухачі, добігає до кінця час Великого посту. І під час цього Великого посту ми з вами мали нагоду переслухати цікаві повчання Преосвященного владики Кир'йосифа Міліна, протосинкала Київської архієпархії Української греко-католицької церкви, про сучасну людину, про її самовизначення у сьогоденні і церковну дипломатію нашої церкви. Сьогодні пропонуємо вашій ласкавій увазі п'ятий з числа сегмент, в котрому владика Йосиф висловлює своє бачення на роль України у світовому релігійному і політичному житті, а також про вплив української діаспори та, зокрема, українських заробітчан на формацію нашої державної ідеї. Отже, послухаймо думки владики Йосифа з цього приводу. Україну ніхто не сприймав серйозно на глобальному рівні діалогу, навіть міжконфесійному. А тепер ситуація міняється. Як з вашої точки зору, чи можемо ми зробити те, щоб все-таки ситуація, ми стали глобальним гравцем на цьому рівні? Якщо говорити сьогодні про стан України в політичному контексті, то ми все-таки стоїмо на розломі. Поки що, але є політичному, євроазійському такому розломі, і ми стаємо ніби буферною зоною перед Європа і Євроазія, Росія і Азійський континент, там, скажімо. З другої сторони, мені здається, що ми стаємо політично важливими гравцями світового політикуму. Навіть якщо говорити про створення, я би не казав навіть створення, про відновлення Київської митрополії, бо всі свідомі українці розуміли, що матірна митрополія у всі часи, якщо не була, то повинна була бути в Києві. Ні? Тільки внаслідок анексії духовної і політичної нашими сусідами. Так, воно так не було, і нам забороняли навіть думати про це, і ідеологічно завжди працювалося над тим, щоб Україна забула своє місце під сонцем у політичному і духовному контексті. Сталися зміни, Богу дякувати. Мені здається, що кожен свідомий українець, і християнин зокрема, має розуміти, що він достойний, він гідний, і він повинен покласти масу зусиль можливих для того, щоб утверджувати наше через своє, ні? Яке може бути цілісним і якісним тільки як наші. Я абсолютно переконаний, що питання українського православ'я сьогодні – це глобальний контекст. Це не тільки питання України.
Я абсолютно переконаний, хотів би цього знову ж деталізувати, бо це може викликати масу запитань і дискусій непотрібних. Але я абсолютно переконаний, що це глобальне, духовне і політичне питання, яке Богу дякувати Україна сьогодні якось для себе позитивно розв'язала. Тобто це є свідченням десь на старті нашої зрілості і, мабуть, тим, хто про це дуже старався, Україна мусить бути вдячна. Господь Бог, перш за все, я вважаю. Очевидно, нічого не діється без волі Божої, і все є в планах промислу Святого Божого. Тому ми теж мусимо пам'ятати, і кожен з нас мусить свою частку вкласти в ідею нашої непересічності. Ми сьогодні говоримо про 6, 7, 8 мільйонів мігрантів. Ні? Це ті люди, які поїхали ніби заробляти гроші, але вони змінюють Україну. Не тільки в контексті, що пересилають сюди гроші і наповняється український бюджет. Вони ментально змінюють Україну. Вони приїжджають туди з європейськими цінностями. І ці цінності передають своїм дітям, своїй родині. І воно так чи інакше, воно залишається, прищеплюється. Вони культивують це в своїх родинах. Я думаю собі, що 20 мільйонів українців з українцем, чи радше з українським корінням, це українська діаспора, яка теж вклала свій вклад і вкладає свій вклад в розвиток нашої глобальності і нашого, скажімо, місця під сонцем. Знаєте, колись Франко на якісь роковини смерті Шевченка написав дуже гарну поезію, на похвалу Шевченкові і так далі, і так далі. Він там закінчує: «Неба вам поясниться світ над нами, щасливі, вольними зо всіх сторін, великої якоїсь України громадами, піде в могилі твої на поклін, до Канева, березень». Ні? Тобто дуже важливо, щоб ми справді, як важлива країна на європейському просторі, на політичному просторі, скажімо, світовому, могли себе доцінити. І як наш блаженніший Святослав каже, що про нашу церкву. Ми сьогодні глобальна церква. Ми сьогодні на всіх континентах. Пасторальний міграційний відділ, який створений в нашій церкві, і займається мігрантами, які я маю честь очолювати, ми сьогодні займаємося 44 країнами світу, де є українці, де вони заявляють про Україну як державу, яка бореться за свою ідентичність і за своє місце під сонцем. А от скажіть, будь ласка, в мене ще відразу таке питання, вибачте, що перебуваю на секундочку. А от ці українці, які там, в тих країнах, вони ментальність українську приносять на глобальний рівень? Частково, бо ж хочеться кожному відтворитися ментально. Все-таки у нас є хороші риси ментальні, ми гідні особистості, ми особистості, які поважають свободу, ми здатні бути відповідальними. І, мабуть, за це нас цінують всі. Я абсолютно переконаний в тому. Угу. Уявіть собі, що наші жінки працюють великих чиновників, наприклад, в Італії, в Римі. Так чи інакше, своєю поставою вони свідчать про свій народ, про свою країну. Вони несуть свої світоглядні позиції в ті родини, де вони працюють. І це не тільки в Італії, в Іспанії, Португалії, в Греції, всюди. Я думаю, що кожна жінка, яка усвідомлює свою непересічність, вона є своєрідним українським дипломатом. Oh,
наші радіослухачі. Нагадаю, що ви слухали інтерв'ю Преосвященного владики Йосифа Міляна, протесинкала Київської архієпархії Української Ректуальської церкви для каналу ТБ7 Production, в котрому владика розповідає про роль України у світовому релігійно-політичному житті. А ми на цьому закінчуємо нашу релігійну рубрику. З вами у студії біля мікрофону був її постійний ведучий, отець Ігор Щіпко, парох церкви Успення Божої Матері. Бажаю вам обильних Божих ласк. І пам'ятаємо, якщо Бог буде у нас на першому місці, то все решта в нашому житті стане на своє місце. До побачення і до наступних зустрічей на хвилях Монтреальського радіо «Український час». Слава Ісусу Христу! Наша програма добігає кінця. Її для вас підготували і провели отець Ігор Куташ, отець Ігор Ощіпко, Галина Ваверчак, Ліна Гаврилів, Оксана Шак та Симон Куклевський. Особлива подяка родині Темертей та фірмі Альфред Делер Меморія. Завтра більшість українських християн згадують про те, як Ісус Христос воскресив праведного Лазарія. І верхи на Віслюку в'їхав в Єрусалим. Люди вітали Сина Божого як царя і встеляли його шлях пальмовим гіллям та своїм одягом. У нашій традиції пальму замінили вербою. Це перша рослина, яка вживає після зими. В теперішній час її гілля йдуть освячувати в церкву, а потім б'ють одне одного лозинами, приказуючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечке червоне яєчко». З нагоди вербної неділі завершуємо нашу програму українською народною піснею «Суха є верба» у виконанні театру народної музики «Обереги» з Харкова. На все вам добре, шановні радіослухачі. Гарного вам настрою і приємних вихідних. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі в ефірі. Суха є верба, суха є верба. Ідеш ти, ідеш, де від'їжджаєш, милий, хороший від мене. Ой, де ж ти, ідеш, де від'їжджаєш, милий, хороший від мене. Якби я мала крила орлині, якби я вміла літати, я полетіла світом широким, свого милого шукати. Лечу я милю, лечу я другу, свого милого не бачу. Ой, сяду, сяду, вишневім саду, сяду та гірко з тої хати виходить мати, свого синочка питає. Ой, сину, сину, що за пташина нашому саду співає?